Ругаете себя за каждую съеденную конфетку или пирожное, потому что они остаются лишними сантиметрами на талии? Ну что же, прямо сейчас мы раскроем вам большой секрет. Как, занимая всего по 10 минут в день, уменьшить объем талии на 3 сантиметра за 2 недели? Своим комплексом упражнений, а заодно и секретами красоты и здоровья поделится очаровательная финалистка 6-го сезона проекта «X-Factor» Алина Паш. Впервые у меня в гостях. Я Алина. Паш. Закарпатье. Я вам щиро дякую. Сидячи в своїй маленькій кімнаті, у себе в селищі, уявити собі не могла, що воно може статися зі мною. От, зі мною. З одної сторони, проста дівчинка, а з іншої сторони, непроста по своєму наповненню. Дуже круто для мене, коли чоловік ухажує, він круто виглядить. Сусідів тобі дав перепустку аж в останній етап кастингу. Ти серйозно? Аліна Паш, Закарпаття. Здравствуй, Аліночка. Выглядишь просто прекрасно, и, глядя на твою талию, не прячь ее, пожалуйста. Даже не верится, что тебе когда-то приходилось бороться с этими самыми лишними сантиметрами. Дуже приходилося мені з ними боротися. У мене був період, коли вона зовсім не в такому виді була. Я дружу із спортом, але я не можу собі відмовити часом в деяких смакотах, таких, наприклад, як гамбовці, це закарпатські ліниві вареники. Це так смачно, але це калорійно. Ну і, звісно, в такі моменти моя талія запливає, да. І тому, в принципі, треба щось робити для цього. А в який момент ти вирішила, що потрібно щось міняти? І як ти прийшла саме до такого комплексу упражнень, який сьогодні покажеш нам? Коли я з'їздила до Америки, і я дуже багато чого куштувала, там все таке апетитне, красиве, великі порції. І я собі, в принципі, нічому не відмовляла. Думаю, ех! Ну, хай буде так. Ну і, звісно, вона дуже показалась на моїй фігурі. Дуже було помітно. Я пригадую очі моєї мами, коли я тільки приїхала. Вона така, ого. Ну і я зрозуміла, що треба щось із цим робити. Йога, і особливо в області талії, в області животу, це найкращий метод для того, щоб дійсно зробити її витонченою. А йога у тебе от в цій красивій коробці? Майже. Тут невеличкі секрети, які нам допоможуть трошки швидше добитись бажаного результату. Дійсно, я дістала свій результат за 2 тижні, якщо все правильно робити. А як правильно робити, зараз покажеш нам. А марафон похудіння продовжується. До літа залишилось 14 днів. У вас ще є час стати частиною всієї української худіючої команди. Присоединяйтесь к нашим тренировкам прямо зараз, і ви успієте удивити своїми результатами. Нічого в йозі не починається відразу із складного. Це має бути дуже плавно, поступово. І перша наша асана – дандасана, вона називається. Поза посуха її ще називають. Ми сідаємо рівненько на наш міні-коврик. Спинка в нас рівна. Ніжки і особливо стопи ми витягуємо на себе. Руки в нас знаходяться біля бедер. І від копчика до макушки ми витягуємося, до сонечка ніби тягнемося. Так ми працюємо над нашою осанкою і підтягуємо, звісно ж, тонус наших м'язів. Наверное, ще і дихати потрібно якось правильно. О, так. Це називається цикли, цикли дихання. І дихати потрібно обов'язково носом. Десь 5-6 циклів в даній позі. Обов'язково ми слідкуємо за нашими ногами. Люди, які займаються частіше йогою, можна і 10-15 циклів. Дихаємо. Витягуємось до сонечка. Відчуваємо, як працює наша грудна клітка. Витягується. Відчуваємо наш хребет. Відчуваємо наші плечі, ноги, кінцівки. Після циклів дихання ця асана у нас вийшла. Кажеться, просто посиділи, а на самом деле ну, якщо чесно, мишці. Тримати в тонусі – це непросто, правда? Да, да. Воно, здається, от сів і сидиш. А якщо воно все в тонусі, воно дійсно працює на твоєму тілі. Може, вже почнемо заглядувати в коробку? Дуже цікаво. Ну, давайте. Заглянемо в нашу коробочку. Перше, що у нас є, це кавовий жмих. Приємно. Я робила з нього скраб. Кавовий. Як і на проєкті, так і вдома. Змішуючи кавовий жмих із гелем для душа, ти розтираєш собі спокійненько тут біля талії, все в області живота.
І як всі звикли його смивати теплою водою, а я змивала прохолодною водою. І в той же час це виходило як контрастний душ. І прекрасно тонізує кожу. Просто прекрасно. Тому я дуже-дуже раджу, це дійсно діюча штучка. А к тому же аромат який. Очень нравится, хороший спосіб. Да, поки що ми закриємо наші секретики, щоб ми бачили, що наступне. Що ж, і перейдемо ми до наступної асани, яка називається парікхасана. Красиво. Но сложно запомнить. Наверняка есть еще какое-то простое название. Називається засов. Так, давайте обличчям до вас. Ми стаємо на коліна, мою ліву ногу я витягую і ручками дістаюсь до стопи. Витягуємось. Не має бути ніяких больових відчуттів, але все ж таки має бути якийсь натяг. Стараємося нашою грудною кліткою тягнутись до ноги. Абсолютно вірно. Ми робимо цикл дихань. 5-6 дихань можна зробити. Обов'язково носом, обов'язково повільно. Ніякої суєти, як то кажуть. Дихаємо і тягнемося, тягнемося до ніжки. Чим далі, тим краще. Прекрасно. Можемо зробити на іншу ножку. Праву ногу витягуємо. Обов'язково спинка завжди має бути рівно. Ручкою повільно потягнулися до ніжки і поставили іншу. Знову ж таки, тягнемося, тягнемося. Нічого больового не має бути. Достатньо. Я думаю, зрозуміли, що саме має бути. Угу. Наступний секрет – це у нас рушник. А для цього я встану. Ми скручуємо в спіраль рушничок і в області талії розтираємо масаж. Собі. Так, масаж. Ми його можемо робити прямо в ванні, наприклад, як вийшли із душа. І це дійсно збільшує кровообіг. І лишні сантиметри просто дійсно легше йдуть із нашої талії. Наступна асана називається триконасана. З трикутником зв'язана вона. Ми дійсно будемо стояти, наче в формі трикутника. Для цього нам потрібно розкласти широко ніжки. Максимально широко, але комфортно. Коліно. От, до прикладу, я роблю зараз на ліву ногу. Ліву ногу ми на 90 градусів. Згибаємо наше коліно. Потім його розгибаємо для того, щоб наклонитись, сяти до стопи, руку підняти. І руку іншу піднімаємо вверх. Наш погляд іде на палець першої піднятої руки. І цю позу досить незвично тримати. Абсолютно рівно має бути спина, попа, ручки. Має бути таке відчуття, наче ми приклоняємося до стінки. Знову ж таки ми робимо цикли дихання, 6-7 циклів. І так само можна зробити в інший бік, на іншу ножку. Прекрасно те, що йога не розкачує наші м'язи, а розтягує їх, тонізує. Тому вона не робить широкою нашу талію, а навпаки робить витонченою. Получается, где нужно напрягаем, где нужно расслабляем, и в итоге тонкая талия. Возвращаясь к проекту, у тебя, наверное, самые приятные воспоминания? О, да, їх залишилось дуже-дуже-дуже багато. Для мене найяскравішим таким от спогадом залишається фінал. Був такий уже момент, о Боже, суперфінал, всі скоро приїдуть, нас троє. І ми співали вже по три пісні, і співали одну із них із зіркою. І коли дізналася, хто буде, я так думаю, о, точно, Джеймс Артур, вау, X-Factor, Британія, вау, це супер. Але, по-любому, він попадеться комусь не мені. Але так вийшло, що мені. Це було дуже круто, тому що відчувати себе на сцені із людиною, яка там світове турне, до прикладу, мала, це вау, як класно. А він навіть брав у тебе номер телефону і хотів щось вместе потім записати ще, наскільки? Так, да, ми спілкуємось до сих пір і дійсно надумовуємо щось зробити разом. Здорово. Я надіюся, що це станеться. Звісно, тут потрібно тонку талію тримати в порядку, щоб ці заботи не відвлекали від вокалу. Звісно, тому саме ми робимо це все. Да. Наступна наша асана називається поза планки. Без неї нікуди. Вона справді дуже тонізує. Що ж, стаємо на наші коврики. І в позу планки ми стаємо із пози собакою мордою вниз.
І із диханням направляємося вниз. Обов'язково ми маємо слідкувати за тим, щоб наш таз не провисав або навпаки високо не був. Тримаємо абсолютно рівну лінію нашого тіла. 30-40 секунд тримаємось, дихаємо глибоко і обов'язково тримаємо в тонусі наш живіт. Він тут працює як ніколи. В такій позі ми постояли. Прекрасно. І опускаємось. Третій секрет – це один із моїх улюблених секретів. Він банальний, простий. Це вода. Вода. Звичайна річ, але вона дійсно дуже-дуже допомагає. Я пригадую той момент, коли я не пила, наприклад, багато. І в мене дійсно були проблеми, хоч як би я не харчувалася, скільки би я не займалася, сантиметри не йшли вниз. Тому я дуже всім бажаю пити воду. В сочетанні з вот этими упражненнями у нас ще осталось хоч одно, или ми весь комплекс зробили? Маємо ще одну. Отлично. Марічіасана вона називається. Сідаємо вже нам знайому позу посуха. Так. Натягуємо на себе ніжки. І ось права нога у нас іде за коліно. Ось так. Ліва ручка сюди. Наче комусь привіт кажемо. Моя права рука тягнеться і викручує трошки, викручує. Обов'язково дихаємо спокійно. Ніяких больових відчуттів не має бути. Ми маємо відчути розтяжку. Це прекрасно працює і на спину, і на живіт. І так само можна повторити на інший бік. Потягнулись. Обов'язково дихаємо спокійно. 30-40 секунд можна подихати в такій позі. Зібрано. Спокійно. Цей комплекс можна повторяти і зранку, і ввечері. Він тонізує вранці. Ввечері прекрасно працює для того, щоб сон був дійсно глибокий і добрий, здоровий. І прекрасно сочетається такий спокійний темп з твоїм бурним темпом житті. Так що він у мене дуже бурний. Цей комплекс упражнень допоміг тобі для ідеальної талії і нам теж пригодиться. Спасибо тобі огромне. Я дуже дякую вам. Привет, друзья! Понравилось видео? Ну что же, оставляйте свои комментарии, делитесь им с друзьями и подписывайтесь на наш канал, чтобы первым быть в курсе всех полезных и интересных новостей.